Привіт! Я Наталя Бойко. Я працюю над євроінтеграцією енергетичного сектору, над формуванням засад енергетичної безпеки. Я кандидат в народні депутати від Європейської солідарності. Для мене важливо, щоб Україна була сильною, незалежною, європейською державою. Якщо тобі близькі наші цінності і ти хочеш стати частиною команди, переходь за посиланням, реєструйся і долучайся до нас.